У Кривому Розі 26-ту річницю з дня ухвалення Конституції України відзначили покладанням квітів до пам'ятника Шевченку. Сюди прийшли містяни та гості міста. Загалом близько 20 людей. Серед них жителька Кривого Рогу Нуне Волкова. Говорить, на святкування прийшла вперше, бо саме зараз зрозуміла, наскільки важливо пам'ятати про це свято. Конституцію прийняли в 1996 році. Це головний закон України. І я вважаю, що сьогодні, як ніяк, важливо в ці дні, коли йде активна фаза війни, не забувати, що в нас є Конституція, і ми повинні боронити її і нашу державу. Ми відзначаємо цей день, тому що всі ми українці, ми маємо всі унітарність, єдність, цілісність нашої держави. На даний момент це дуже важливо, особливо в військовий період. Я бажаю всім мешканцям нашого міста мирного неба над головою не забувати, що кожен українець має честь і гідність